Ми були дуже мотивовані. Всі знають, яка ситуація була, що коли в нас там в Києві влучали в ракети в наші лікарні, в пологові будинки. І я як батько трьох дітей, я дуже сильно це сприймав до серця. І ця команда була, не знаю де, не хочу називати навіть цю країну, тому це було дуже сильно для нас мотивація. Ми по-іншому не могли зіграти, і я вважаю, що ми по всіх аспектах переграли цю команду, тому результат закономірний. Не тільки мотивація, а й фізична форма у команди на високому рівні. На останніх хвилинах команда бігла вперед, як сказав головний тренер. Один крайній захисник на останній хвилині віддає передачу, а інший крайній захисник добігає і забиває гол. Ось як оціниш цю форму? Я скажу, що це дуже велике бажання. Коли ми там граємо, всі розуміємо, у нас є настанови, що там, коли один крайній захисник підключається в атаку, то інший має бути трішки позаду та контролювати гру, бо це дуже ризиковано. Але це останні хвилини, в нас дуже-дуже сильна мотивація, повторюсь, і ми забиваємо гол саме так, то це показує на наш рівень нашого бажання і, звісно, готовності. Враховуючи досвід уже минулого сезону, цьогоріч кваліфікації команда краще готова? Важко сказати, тому що це різні етапи, різні моменти, трішки інший склад є. Ну, тобто у кожного тренера своя підготовка, зараз ми готові так, все залежить також від суперника. Тоді також були сильні суперники, там і Фенербахче, і Штурм, потім Бенфіка. Тобто подивимось. Хочеться, звісно, максимальних результатів. Все для цього робимо. У нас є наші цілі, у нас є наші ідеї, ми їх притримуємось. І, звісно, зараз вже наступний суперник, і будемо до нього готуватися, але перші там 2-3 дні треба приділити відновлення, що і ми будемо робити. Вже знали, що суперником потенційним є Рейнджерс ще до матчу відповіді, навіть до першого матчу. Якось ти дивився вже на цю команду? Ні, не дивився. Тому, ну, я знаю, в принципі, цю команду, я знаю, які там гравці, в який футбол вони грають, в якому чемпіонаті вони грають. Тобто це, і як вони в тому році виступили в Єврочемпіонаті, тому, звісно, це дуже складний суперник, будемо розбирати, бо це потужний силовий футбол і буде зовсім інша гра, але будемо готуватись. Я вважаю, що в нас дуже сильний склад, у нас дуже сильні як молоді гравці, перспективні, як досвідчені гравці, які вже побачили футбольний світ на багатьох рівнях. Тобто в нас дуже сильний такий баланс. І ще мені подобається, що молоді гравці дуже все слухають та в себе так, як губка, вбирають все, що їм дають інформацію, як тренерський штаб і досвідчені гравці. Це дуже сильно. І друг другу допомагаємо на футбольному полі, і це дуже сильно. Ти відзначив свій забитий гол красивим символічним жестом. Поясни, кому він присвячується? Ну, звісно, своїй родині, тому що вийшла така курйозна ситуація, коли ми грали першу гру у Любліні. Я завжди розмовляю зі своєю жінкою, кажу їй, що там буду грати, не буду грати, як себе відчуваю. Вона завжди там питає, як моє становище, як моє здоров'я. Тобто вона постійно хвилюється за мене. І тут якось я так пропустив, не сказав їй, що, скоріш за все, я розумію, що буду грати, що я там готовий, ще щось. І вона просто там за півгодини розуміє, що матч починається, і пише, що я у складі. Вона в шоці, десь їздить по справах вдома, бо вона зараз за головну все вирішує, всі справи. В принципі, коли я вдома, вона все вирішує. І вона просто каже, що їде в машині, зупиняється десь і починає дивитися матч. Ну, я розумію, що, ну,
Я, чесно, ну, не робив би цього. Я приїхав би додому, би вже там вімкнув на другий тайм, подивився, але вона з перших хвилин, з перших секунд більше хвилюється, ніж я. І я відчуваю цю підтримку сім'ї, там, тому я повторювався, повторюю і буду повторювати, що коли в тебе є твої рідні, знайомі, друзі, сім'я, і вони тебе підтримують, це така мотивація, яка, ну, ніде ти не отримаєш такої мотивації.